Вітаю, друзі! Відбулась подія, на яку варто негайно зреагувати, і саме українській державі, а не тільки нам з вами. Альтернатива для Німеччини доволі екстремістська німецька партія, яка зараз на піку популярності, заявила, що у разі перемоги на виборах буде вимагатиме з України 70 мільярдів євро, передані у нашій країні у вигляді зброї. Що каже одна з лідерів партії, керівник Аліса Вайдель? Ми вклали в Україну понад 70 мільярдів євро та поставили їм зброю. Ми вимагатимемо повернення цих мільярдів, плюс компенсацію за пошкодження Північного потоку. І от тут найцікавіше. Почнемо з того, що вимагати вона може на законних підставах щось лише у свого партнера. Наприклад, виконання подружнього обов'язку, і то лише, якщо той погодиться. До речі, цікаво, що вона у відносинах з Сарою Босард, швейцарською кінопродюсеркою шрі-ланкійського походження, і живе з нею, а зараз увага, саме у Швейцарії, в місті Беліно, і податки сплачує у Швейцарії, але каже, за німецькі гроші. Дуже цікаво. Живе не у Німеччині, а в Швейцарії, при цьому податки сплачує у Швейцарії і щось каже про гроші німецьких платників податків. Мені здається, що це відверте блюзнірство. Більше того, такої ж думки і мої німецькі друзі. Так от, вимагатиме вона може щось лише у своєї партнерки, бо на це в неї є хоч якісь законні та моральні обґрунтування. Вона там якось цивільне партнерство з нею підписала. А от вимагати гроші з України, м'яко кажучи, жодних законних підстав для цього немає. А ще це популізм і навмисне введення в оману свого електорату. До речі, АДФ і є популістською партією, і вони дуже чітко усвідомлюють, що зараз можна вкинути для того, щоб прогріти свій електорат і трохи підтягнути чужий. Бо вони розуміють, як тільки партія замирає, припиняє рост, вона починає готуватися до падіння. Це закон політики. Тому зараз вони якраз шукають теми і тези, з якими можна крокувати вперед. Але Україні є чим відповісти пані Вайдель. Більше того, це буде ґрунтовна відповідь, яка допоможе їй позбутися хибних ідей. Мені здається, що пані Вайдель дуже хоче відшкодувати Україні все, що зробили її предки під час Другої світової війни. І особисто її теж. Все. За масові страти і викрадення людей до Німеччини, за тортури та зруйновані міста, за пограбування музеїв і скалічення людей суддів, за 10 мільйонів українців, яких вбили нацисти під час Другої світової війни, за тих, кого забрали в гастробайтери, за всіх них, мабуть, варто нагадати Німеччині, що треба виплачувати репарації. Якщо почати підіймати цю тему, дуже болісну тему для АДФ і німців, то можна взагалі догратися до того, що мова піде про трильйони євро, а не про 70 мільярдів, які каже пані Вайдель. І от тут найцікавіше, бо це не перебільшення, а факт. І кожен раз, якщо згадати, як на цю тему реагують у Німеччині після згадки репарацій, наприклад, з боку Польщі або Ізраїлю, до речі, Ізраїль добився того і її вплачують. Так от Україна теж може це зробити. До речі, йдучи тим самим шляхом, яким робив це Ізраїль. Бо Україні зараз, скажімо так, нема чого втрачати. А от ті партії, які не є симпатиками АДФ, це і ХДС, і ХСС, вони залюбки нас ще й підтримують і скажуть, ви бачите, що вона спровокувала. Тому не факт, що ми отримаємо гроші, але АДФ це поховає остаточно. І репутаційний удар по альтернативі для Німеччини буде не альтернативний, а прямий і потужний, і доволі помітний по рейтингах. Ще треба згадати, що це найпопулярніша сьогодні політична сила ФРН. І саме тому альтернатива для Німеччини дуже боїться всього, що б'є по їх рейтингах. Ця ультраправа, популістська, проросійська партія визнана Берліном офіційно екстремістською. Це їм дуже не подобається, само АДФ. Але факт залишається фактом. Сама Вайдель тримає завжди носа за вітром і швидко реагує на те, що несе загрозі їй
та її партії. Так, 11 лютого минулого року вона піддала критиці заплановано тоді поїздку до Росії депутатів фракції АДФ у Бундестазі і пригрозила внутрішніми наслідками. Я не можу зрозуміти, навіщо туди взагалі їхати, заявила вона тоді у вівторок, ще 11 листопада, перед засіданням фракції у Берліні. Я б сама тоді ніколи не поїхала і нікому не рекомендувала, тому що не знаю, до чого це зрештою приведе, зазначила Вайдель. І тут це дуже гарно демонструє, що відбувається. Тому що вона, попри те, що дуже симпатизує Росії, попри те, що погляди Путіна ложаться їй до душі, але вона розуміє наслідки. І ще один момент. Сьогодні бути з Путіним – це стати Орбаном. Вона точно не хоче бути Орбаном, вона хоче бути радикально правою, з примісю популізму, як завжди, але в іншому взагалі руслі. Така Ле-Пен на мінімалках. Більше того, там є великі питання і про міграційну політику, і про те, що в неї є конфлікт з цим, але вона дуже швидко реагує. І на це вона б відреагувала теж. Як мінімум, більше б не підіймала тему відшкодування. Розумієте, чому це важливо? Я поясню. Тому що це ж не перша заява. Першою заявою була фраза Трампа. І, до речі, АДФ, яка вдьосна з Маском і дуже симпатизує Трампу, якраз і могли перетягнути цю тезу до себе. А от далі найцікавіше, це можуть підняти і інші країни. Так, гроші вони не зможуть вимагати, тому що немає жодної законної підстави, жодного контракту про те, що треба повертати гроші за зброю і допомогу, яку нам давали. Це дійсно безповоротна допомога, але ж негатив, який буде, нам буде шкодити. Поясню, дуже часто політики займаються процесами, які не несуть ніяких юридичних, правових або фінансових наслідків, але несуть політичні наслідки. Це коли, наприклад, от те, що зараз робить АДФ, це якраз не принесе Німеччині гроші, але принесе АДФ популярність, а також іншим країнам, в інших країнах подивляться ті, хто схожі по поглядах і політичному напрямку, і будуть робити так само. Це говорить про те, що в тих країнах, де є симпатики України, будуть до влади приходити антипатики, як АДФ, і у нас погіршиться ситуація. Не гроші ми повернемо. Ні! Ми втратимо підтримку Європи, а оце якраз те, чого хоче Путін. І це те, чому будуть аплодувати в Кремлі. Нам треба реагувати негайно, жорстко і з використанням дипломатичної риторики. Але те, що я запропонував, якраз вписується в цю модель. Тому що воно, по-перше, ложиться на цю історію, по-друге, б'є по репутації як Вайдель, так і АДФ, шкодить їм і, до речі, дає можливість отримати козирі в риториці ХДС і ХСС, партіям, які нас підтримують. До речі, зелені теж. Сьогодні з АДФ ніхто не хоче об'єднуватись, але якщо вони будуть далі зростати, то це може стати невідворотною історією. Нам треба реагувати. І впевнений, що наш МЗС незабаром відреагує на цей ганебний блюзнирський випад з боку пані Вайдель. Ну і бажано так відреагувати, щоб у пані Вайдель більше не було навіть бажання підіймати цю тему ані публічно, ані приватно. Тому бажаю нашому МЗФ наснаги і вдачі в цьому питанні і щоб все в них вдалося. А вам хочу подякувати за те, що ви зараз привертаєте увагу до цього відео, дивитесь його, не забували поставити вподобайки, не забули поставити, написати коментарі, поширити, підписатися. Це все важливо. Але найбільш важливо, і це важливо для України, для всіх, для кожного, для вас, для мене, для всіх підтримувати ЗСУ. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивились. Па-па. Thank you.